У боротьбі з корупцією, який, на вашу думку, доцільно зробити, щоб все-таки було дієво? Існує вже давно низка законопроєктів, які потрібно ухвалити в частині посилення незалежності НАБУ, зокрема, надання їм права на прослуховування незалежне. Так само необхідно створити антикорупційні суди, треба схвалити кодекс доброчесності української політики або так званий етичний кодекс, коли конфлікт інтересів буде розв'язуватися всередині самого парламенту. Я вважаю неприпустимою ситуацію, коли в нас в парламенті люди, які мають бізнес, очолюють відповідні напрямки, наприклад, Дубневич, він і голова комітету з питань транспорту, і має вплив на Укрзалізницю, і постачає туди купу обладнання, купу якихось запчастин на сотні мільйонів гривень. І при цьому від нього залежить, чи будуть проходити через парламент законопроекти, які вносять Міністерство інфраструктури. І я знаю, що були вже випадки, коли він шантажував фактично, стверджуючи, що якщо міністерство не приймає мої вимоги там в кадровій політиці, то я буду блокувати закони міністра. А це відвертий конфлікт інтересів. І це неприпустимо в нормальній країні. За це багато випадків були судових і кримінальних переслідувань. В Україні на це закривають очі. Останній випадок був, коли приймали закон про бюджет. Вноситься закон про бюджет, обмежується розмір дотації 50 мільйонами гривень, щоб таким чином не дозволити акумулювати всі 4 мільярди дотацій в руках кількох аграрних олігархів. Під час розгляду цього поправки до бюджетного кодексу піднімається депутат, який є акціонером, який історично працював всередині одного з великих агропромислових холдингів Миронівського хлібопродукту. Отже, ми почули народного депутата Сергія Лещенка.